вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Чкалова. Аліменти по-новому. В Україні набуває чинності закон, що має посилити відповідальність батьків, які понад півроку ухиляються від сплати і допомоги грошової своїм дітям. Отже, законотворці змінили порядок стягнення аліментів. Як і чим тепер будуть карати недобросовісних батьків, будемо говорити сьогодні у студії з адвокатом Станіславом Абакумовим. Пане Станіславе, вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. А телеглядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникнуть запитання до нашого гостя, будь ласка, телефонуйте під час ефіру в студію за номером телефону 47 74 72. Ви його бачите зараз у себе на екрані. А що чекає на злісних боржників, пропоную послухати міністра юстиції України Павла Петренка. Це ті новації, які будуть спрямовані на посилення відповідальності батьків, які забули про своїх дітей. Перше – це введення заборони на виїзд за кордон для тих з батьків, хто системно понад 6 місяців ухиляється від сплати аліментів. Наразі виконавець має можливість без довгої судової тяганини виносити постанову про заборону виїзду для недобросовісного батька. Друга новація, яка почала діяти, це введення додаткових заборон і мотивацій для таких батьків згадати про свою дитину. Це заборона на керування транспортними засобами, як тимчасовий захід, поки такий батько не погасить заборгованість по сплаті аліментів. Це заборона на полювання і на користування вогнепальною зброєю. Дієва новація, яка почала діяти, це новий вид відповідальності, адміністративної відповідальності, для тих батьків, хто формально не мають іншого доходу і ухиляється від сплати аліментів своїй дитині. Ми ввели суспільно-корисні роботи. Ми запровадили і зробили публічним реєстр злісних неплатників аліментів. Наразі на сайті Міністерства юстиції, через відповідне посилання, яке ви зараз бачите, можна зайти у спеціальний розділ, де по списку прізвищ перевірити, чи особа є злісним аліментщиком, чи вона виконує належним чином свої батьківські обов'язки. За даними Міністерства юстиції, близько 3 мільйонів дітей в Україні живуть у неповних сім'ях. На обліку виконавчої служби майже 600 тисяч проваджень про примусове стягнення з батьків аліментів. З них 90 тисяч – тих, хто не сплачує кошти понад півроку. У Миколаївській області на виконанні в органах ДВС перебуває майже 18 тисяч проваджень про примусове стягнення аліментів, а понад 3 тисячі боржників можуть притягнути за борги перед дітьми навіть до кримінальної відповідальності. І запитання до нашого гостя – пане Станіславе, це багато чи мало для Миколаївщини? Для Миколаївщини багато. 3 тисячі дітей, які не отримують належного догляду з боку одного з батьків, належного забезпечення з боку з одного з батьків. 3 тисячі – це населений пункт. І чи вплине новий закон на злісних неплатників? Я думаю, вплине. Це все-таки буде спонукати до виконання своїх батьківських обов'язків щодо утримання дітей. Я думаю, що такі міри, які зараз вводяться, все-таки є значним покращенням саме в напрямку для дітей. Але, на жаль, ці міри поки що не зовсім зрозумілі. Наприклад, заборона керувати автомобілем. Якщо у людини це єдиний дохід, то як бути? Справа в тому, що законодавець передбачив дане обмеження і чітко вказав, що не може бути зазначене обмеження, введено стосовно особи, якої водіння автомобіля є засобом до існування. Тобто водії, ситуації різні бувають, людина там хворіла півроку,
склалася заборгованість за аліментами, він влаштувався на роботу, і державний виконавець його позбавляє права на керування. Все, людина залишилася без засобу до існування і без можливості відшкодувати заборгованість по аліментам. Тобто тут, якщо водійське посвідчення є засобом до існування, то законодавець вказує на обмеження щодо позбавлення таких осіб. Тобто, якщо, наприклад, таксист, він офіційно влаштований, тобто тоді його позбавити не можуть. А якщо, наприклад, це в нього там дохід ще один, там він бордюрщик. Якщо бордюрщик, то не, жодних питань не буде, його позбавлять посвідчення водійського без питань. Угу. Тобто під норму закону підпадають тільки ті, хто керує власним автомобілем? Не лише власним. Чи ті, хто має посвідчення? Хто має посвідчення, водійське посвідчення. Тобто законодавець, він не розмежував, маєш автомобіль, не маєш автомобіль, працюєш на чужому автомобілі, орендуєш, інші випадки. Водійське посвідчення маєш, без питань тебе будуть розбавляти його. Тобто є, у нас є реєстр виданих водійських посвідчень, державний виконавець звертається до реєстру, бачить, що особі видавалось водійське посвідчення, він виносить постанову про позбавлення права керування на певний час до погашення заборгованості. Тобто це не поліцейські будуть зупиняти на дорозі, як прописана сама процедура, чи будуть машини забирати на штраф майданчики, чи як буде відбуватися? Справа в тому, що до автомобіля, до машини як такової, жодних питань не буде виникати. Тобто, якщо особа працює на орендованому транспортному засобі чи працює на транспортному засобі підприємства і має водійське посвідчення, і якщо його позбавляють цього водійського посвідчення, то транспорт не вилучається, не може бути вилучений. Транспорт може бути вилучений лише в випадку, якщо він належить боржнику і в нього заборгованість склалася значно-значно більше за 6 місяців, яка там перекриває половину вартості. А, тобто можуть вилучити його? Це могли раніше. Тобто без даних нововведень автомобілі вилучалися, якщо велика значна сума заборгованості, автомобіль там не занадто дорогий, то вилучалися. Так, в більшості випадків просто накладався арешт, і власник автомобіля не міг ним розпорядитися. Іноді батьки кажуть, що вони не знають, що вони боржники, начебто там дитині допомагають, там жінкою про щось домовилися, і він не знає, що припис накладено. Не може такого бути. Такі випадки поодинокі, коли батько там не знає про заборгованість, допомагає своїй дитині добровільно, то мати, в принципі, не звертається до державної виконавчої служби, вона не зацікавлена в цьому. Зацікавлені ті матері і батьки, які не отримують жодної допомоги. Якщо батько допомагає дитині, утримує дитину, то яка мета звернення до суду за рішенням суду і звернення до державної виконавчої служби? До речі, злісний неплатник – це тільки той, хто не платить півроку, чи хто вважається? Справа в тому, що закон у нас не визначає такого поняття, як злісний неплатник. Немає такого розуміння. У нас є платник і неплатник. Тобто, якщо заборгованість за аліментами становить 3 місяці, пропорційному розмірі, за 3 місяці, то державний виконавець, згідно нового закону, роз'яснює стягувачу про можливість звернення до поліції з заявою про вчинення злочину, ухилення від сплати, умисне ухилення від сплати аліментів. 3 місяці. Це жодної копійки, а якщо людина, 100 гривень він дає? Тут раніше було так. Раніше, якщо з'являлось подання державного виконавця, вони там робили одне на тисячу звернення до поліції з поданням про вчинення злочину, ухилення від сплати аліментів. На сьогоднішній день ця процедура покращилась в сторону стягувачів аліментів. Чому? Тому що якщо раніше 50 гривень це було достатньою сумою, то на сьогоднішній день закон вказує, що сума пропорційна розміру сплати аліментів. Якщо аліменти на сьогоднішній день мають стягуватися в розмірі 50% від прожиткового мінімуму, а батько сплачує, вибачте мене, 50 гривень в місяць, то решта 700 гривень, там 50%, 750 гривень, здається. От 50 гривень, решта 700 гривень, вони накопичуються.
Він все рівно притягується до кримінальної відповідальності. І поліція не зовсім хоче цим займатися, але ж закон передбачає. Я ще на практиці не бачив нікого притягнутого до кримінальної відповідальності за несплату аліментів. Стосовно іншої заборони, обмеження полювати та користуватись зброєю, що мається на увазі? Що мається на увазі, якщо по правді законі прописана норма, як вона буде діяти, незрозуміло. В даному законі прикінцевим положенням визначено, що Міністерство юстиції з іншими міністерствами прописати порядок і як взагалі будуть взаємодіяти. Яким чином буде обмежуватись особа в праві на полювання, я не можу. У нас немає там таких... Тобто відслідкувати неможливо. Відслідкувати. Я не розумію, хто буде відслідковувати. Єгер? Єгер знаходиться в полі чи в лісі, і в нього немає доступу скільки. Людина прийшла з відстрілочним талоном на полювання. В нього він там придбав на 3 зайців. Єгер не буде перевіряти. І в нього є посвідчення мисливця, тобто дозвіл на зброю. Яким чином буде, якщо з водійськими посвідченнями тут все зрозуміло, внесли в базу і все, то яким чином буде перевірятися право на полювання, я не можу сказати. Можливо, якимось чином буде контроль, будуть вилучатися посвідчення. А це заборона тільки користуватись, чи можливо на придбання також? Заборона лише на користування. І законодавець якось цікаво... Тобто придбати можна, користуватись так, ні? Так, придбати можна, користуватись ні. І саме цікаве, можна там окремим пунктом йде саме полювання, окремим пунктом право користуватися вогнестрільною зброєю, з резиновими пулями і пневматичною зброєю. У нас пневматична зброя взагалі не обліковується. Це, скажімо так, воздушки. Угу. Вони не стоять на обліку. Жоден із державних органів не перевіряє ця зброя, яка не вважається зброєю. Тобто, яким чином буде обмежуватися особа в праві користування пневматичною зброєю, я не розумію, як це буде відбуватися і навіщо прописувати дану норму. Тобто, можливо, прописували все, знаєте, от, аби не промахнутися. Ну, мені здається, доречнішим було прописати заборону на придбування зброї. Ну, доповнити. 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 Дану норму доповнити ще й забороною на придбання зброї. Можливо, тоді якось якимось чином. Але ж, знову ж таки, пневматична зброя не обліковується. Ми поїхали в епіцентр, придбали пневматичну гвинтівку. Ну, я не думаю, що людина, яка живе і не платить аліменти, вона... Так, почнемо з того, що... Купувати зброю, так, купувати яка зброю, коштує дорого. І тому подібне. І на полювання. Полювання також... В принципі, якщо виникає питання до мисливця стосовно несплати аліментів, то там, скоріш за все, просто знайшла, як то кажуть, коса на камінь, і мама з татом посварилася. Полювання в наш час доволі недешева штука. Зрозуміло. А якщо боржник не платить аліменти, є ще така норма обмеження, більше ніж 6 місяців його можуть не випустити за кордон. Або дружина, яка утримує, один із батьків, вірніше сказати, який утримує дитину, може без дозволу боржника вивезти дитину за кордон. Так, давайте. Так, це два різних випадки. Перший випадок – це обмеження в праві виїзду за кордон. Як буде відбуватись? База. Всі, давайте почнемо з того, що всі вся відповідальність накладається державним виконавцем. Тобто позбавлення права на водіння державним виконавцем, право виїзду державним виконавцем, полювання і користування зброєю постанови виносяться державним виконавцем. Тобто мотивовано, не судом? Не судом. На сьогоднішній день не судом. Якщо раніше це було право виїзду за кордон, державний виконавець готував подання. Подання розглядав суд, обмежував чи не обмежував. В даному випадку у нас державний виконавець виносить свою постанову. Всі ці постанови в першу чергу направляються стягувачу, направляються боржнику. Дається час на оскарження, що немаловажливо. Чому? Тому що
Ну, якщо вносити зразу до реєстру, можливо, будуть якісь проблеми. Там тато передав мамі кошти, мама не встигла зайти в державну виконавчу службу. І почнуться проблеми, почнуться суди. Прописано? Так, прописано, так як для оскарження постанов державних виконавців. Тобто там окремого порядку оскарження немає. Там 10 днів на оскарження постанови з моменту отримання. Тобто якщо людина отримала, бачить, що її позбавили там можливості виїзду за кордон, то є два випадки. Або вона буде вирішувати дану проблему і погашати заборгованість для того, щоб зняли все-таки дане обмеження. Або буде не реагувати на це все, тому що він не виїжджає за кордон. От і все. Тобто дана норма, вона дієва до 1% боржників. Обмеження виїзду за кордон, ну, не так часто у нас люди. Але якщо хтось, один із батьків, хоче все ж таки вивезти дитину, це який строк має бути, які документи, куди треба звертатися потрібно? Це зовсім інша ситуація. Тут закон спрацював на покращення становища дітей і того, з батьків, з ким проживає дитина. Чому? Тому що раніше це був такий засіб до шантажу. Якщо мама хотіла вивезти дитину за кордон, тато казав, ходімо в державну виконавчу службу, пиши заяву про те, що на сьогоднішній день заборгованості по аліментах немає. Я тобі дам дозвіл на виїзд дитини за кордон. Ага. Були інші випадки. Мама не зверталась, наприклад, були такі, мама не зверталась за аліментами. Тато каже, заплати мені $300, заплати мені $500, я тобі дам дозвіл. Якщо ти дитину маєш можливість вивезти за кордон, то заплати мені, я тобі дам дозвіл на вивезення. Навіть так було. Були такі випадки, ну, в моїй практиці. На сьогодні дане питання знімається. Мама пішла в державну виконавчу службу, взяла довідку про заборгованість 6 місяців. І з даною довідкою без питань звертається до будь-якого органу, робить виїзні документи для дитини і виїжджає за кордон за межі України. Без проблем. Зрозуміло. А дозвіл, наприклад, керувати, так, водити авто, користуватись зброєю, виїжджати за кордон, отримають лише після погашення всієї заборгованості? Так, так. Закон чітко обмежує, що дані обмеження діють до погашення заборгованості. Тобто, якщо людина отримала постанову, прийшла, погасила заборгованість, державний виконавець зобов'язаний зняти дане покарання. Угу. А для злісних неплатників, вибачте, законом передбачено суспільно-корисні роботи. Ну, я так розумію... Це нововведення, яке лише з'явилося і ввели навіть в Кодекс про адміністративні правопорушення. Це для тих, хто не має постійної роботи? Так. Так, для тих, не для тих, хто не має, для тих, хто не має офіційного працевлаштування. А. У нас дуже багато випадків, коли тато працевлаштований, але не офіційно, він собі без питань проживає. Державний виконавець не може з нього нічого взяти, тому що майна в нього немає. Заробітну плату він отримує в конверті, державний виконавець розводить руками. На сьогоднішній день з'являється заборгованість за 6 місяців, ну, що відповідає пропорційному розміру 6 місяців, державний виконавець звертається. От тут, в даному випадку, йде саме звернення до суду. І суд визначає... В цьому випадку? В цьому випадку суд визначає кількість робіт і де буде відбуватися. Людина приносить... Кіпу довідок, я не можу, от стан здоров'я не дозволяє. Позбавляються такого обов'язку, не можуть бути притягнуті до такої відповідальності інваліди першої і другої групи, жінки старше віком 55 років, вагітні жінки і чоловіки старше 60 років. Я трошки не згоден. Чому? Тому що інваліди другої групи, в нас є різні інваліди другої групи, є інваліди працюючі і інваліди непрацюючі. Я розумію, коли інвалід другої групи з непрацюючою, з непрацюючим діагнозом буде тяжко працевлаштувати. Коли інвалід другої групи може працювати на певних видах робіт, чому його не притягувати до такої відповідальності, я не розумію. Скільки за часом має працювати? Визначається є судом. Обмеження? Визначається судом. Там обмеження є, є мінімум, є максимум, але даний розмір визначається судом. От чому в даному випадку надали саме обов'язок звернення до суду, тому що суд все-таки більш глибоко розглядає справу.
Угу. А для тих, хто ухиляється від суспільно-корисних робіт, які штрафи будуть? Передбачили адміністративний арешт. Адміністративний арешт за ухилення від відбування суспільно-корисних робіт. Скільки? Як? І знову вирішує суд? Одна доба за 15, здається, одна доба за 15 годин суспільно-корисних робіт. Але не більше, одна доба прирівнюється 15 годинам суспільно-корисних робіт, але не більше 15 діб. Кримінальна відповідальність? Кримінальна відповідальність 3 місяців. Тобто ухилення, не ухилення, 3 місяці заборгованість вже може наставати кримінальна відповідальність. А яка вона може бути від і до? Може бути від і до, але питання в тому, що не притягують у нас до кримінальної відповідальності. Ну, на практиці реально це мертва норма, яка вже не один раз була предметом розгляду. Поліція не хоче займатися даним питанням. Не має наміру доводити саме злісність ухилення. Тобто там головне, щоб сплатив. Да, він буде, от в даному випадку до притягнення до кримінальної відповідальності, якщо буде платити 50 гривень в місяць, то його навряд чи притягнуть. Наскільки я розумію, що за ці роботи будуть виплачувати мінімальну зарплатню. Чи вистачить цього, аби погасити борг? Справа в тому, що закон передбачає не мінімальну заробітну плату в даному випадку, а не нижче мінімальної заробітної плати. І це свідчить про те, що все-таки люди трошки думали, коли прописували. Чому? Тому що може бути некваліфікований працівник, і зрозуміло, що в нього буде заробітна плата не нижче мінімальної заробітної плати. Тобто самий мінімум мінімальна заробітна. А якщо людина кваліфікована, тобто є люди, які просто випали з життя, але вміють працювати, робити там, наприклад, зварювальник. Толковий, гарний зварювальник, але не знайшов собі місця там, всяке буває в житті. На підприємство його направили, він може робити значно краще, ніж зварювальники на даному підприємстві, які отримують більше, ніж мінімальна заробітна, там здільна, нездільна заробітна плата у кожного своя. Тобто тут, в даному випадку, я не думаю, що буде обмеження, що саме мінімальна заробітна плата, може бути і більше мінімальна. Тобто пішов, відпрацював 120 годин, так, да? Ви говорили? І знову півроку можна не платити? Справа в тому, що там ж може знову подання. 120 годин не обмежують і не покриють піврічну заборгованість по аліментах. Просто не покриють. З врахуванням того, що це саме адміністративна відповідальність, це не засіб для погашення. Вона не буде, весь заробіток не буде йти на погашення аліментів. А як? 20%. 20%. Це 20%, яке було передбачено перед цим. Там аліменти до 50%, це максимум, що може бути стягнуто з заробітної плати. І кого не притягнуть до такого покарання, ще раз ми нагадаємо. Інваліди першої групи, інваліди другої групи, вагітні жінки, жінки старше 55 років і чоловіки старше 60. Знову таки, чоловіки старше 60, чому ні? Якщо він ще не отримує пенсію, повний сил і може працювати, але просто ліниться. Ну, в 60 років мало в кого є діти до 18 років, але все ж таки. Зрозуміло. І з'явився публічний реєстр злісних неплатників. Чи це не порушує закон про захист персональних даних? Ну, чи порушує, чи не порушує, ми побачимо вже, я думаю, на протязі наступних півроку після звернення до судів. Я думаю, що складеться якась певна практика, порушує чи не порушує. На сьогоднішній день я не можу сказати, наскільки порушує. Як можна буде знайти того, там, наприклад, є у жінки там чоловік коханий, і вона хоче подивитися, чи десь, можливо, є? Реєстр в вільному доступі, і щойно ми дивилися сюжет, міністр Петренко казав про вільний доступ і звернення до сайту, ну, але в інтернеті можна знайти реєстр боржників по аліментах, і воно видає. На сьогоднішній день це запитувана інформація. А саме цей реєстр, чи вплине на самих боржників? Я не думаю, що даний реєстр, саме наявність в даному реєстрі вплине на когось. Там є справа в тому, що на сьогоднішній день, от ми буквально сьогодні спілкувалися, не всі
Не всі боржники є в даному реєстрі. І в даний реєстр потрапили не лише аліменщики. Оце питання, яке буде вирішуватися найближчим часом. Чому? Тому що попали люди, в яких є адміністративні штрафи там, за керування чи за щось. Попали люди, в яких є борги перед банками. Тобто можливо, він недосконалий. Він недосконалий. Він недопрацьований, він ще буде допрацьовуватися. Я думаю, що його вдосконалювати і досконалювати ще протягом тривалого часу. Ще які, можливо, є нововведення, на які варто звернути увагу? Чи це ми проговорили про основні? В принципі, ми проговорили про основні нововведення. Хотілося б ще сказати, так уже відходячи від теми стосовно аліментів, саме про закон. Закон цікавий, закон, скажімо так, названий законом про удосконалення стягнення аліментів, але в даному законі містяться норми про внесення змін до Цивільного кодексу, до Цивільного процесуального кодексу, до Кодексу адміністративного судочинства, до Кримінального процесуального кодексу і до Господарського процесуального кодексу. Зміни, які жодним чином не відносяться до стягнення аліментів, до відповідальності, взагалі до аліментів. Тобто вноситься там третейський суд, наприклад, Господарський процесуальний кодекс, він там визначає поняття там третейський суд, ще якісь поняття, там принципи оскарження, сроки оскарження. Тобто я не розумію, навіщо було вносити. І набрали чинності. І справа в тому, що дані норми, в прикінцевих положеннях закону визначають, що дані норми, які не мають жодного відношення до погашення заборгованості з аліментів, набирають чинності з моменту опублікування закону. Норми стосовно стягнення аліментів і відповідальності набувають чинності через місяць після опублікування. Це у нас 4 березня? Так. 4 березня? 5. 5 березня, так. 5 березня набувають чинності. Чому? Для чого? Скоріше за все, законодавець мав на меті втиснути якісь зміни під гаслом покращення життя для дітей, як у нас завжди це відбувається, все лучше дітям, якимось дивним чином вніс сюди норми і зміни до кодексів, які жодним чином не мають відношення до дітей. І підсумовуючи, чи досконалий закон і чи закон для дітей, чи проти батьків? Скажімо так, закон не досконалий однозначно. Чому? Тому що там і знову ж таки з тією ж суспільно-корисними роботами і з зброєю. Чому лише користування, чому немає обмеження на придбання і яким чином буде контроль за цим всім здійснюватися. Тому що я думаю, що закон буде допрацьовуватися і норми будуть допрацьовуватися і в інших законах. Стосовно для дітей чи проти батьків, я думаю, що все-таки для дітей. Чому? Тому що якщо батьки мають намір сплачувати аліменти, жодних проблем у них не виникне і не буде, жодних з державних органів не буде мати до них жодних претензій. У нас аліменти можна сплачувати без рішення суду. Закон не обмежує людину в праві звернутися на своєму робочому місці, звернутися в бухгалтерію, написати заяву, прошу стягувати з моєї заробітної плати аліменти на утримання такої дитини і направляти їх на такий-то розрахунковий рахунок, якщо чоловік з дружиною домовилися. То це все можливо вирішити без суду. А пане Станіславе, от запитання. Не хоче батько допомагати грошима, вважає, мати їх не туди витрачає, не на дитину. Він може купувати, чи це може рахуватися аліментами, якщо він забезпечує дитину, купує там одяг, продукти, іграшки, лікує дитину? Лікування – це додаткові витрати на утримання дитини. Це те, що, в принципі, і раніше було прописано в кодексі на сьогоднішній день. Якщо дитина захворіла, це не вважається погашенням аліментів. Це додаткові витрати на утримання дитини, які покликані її там хворобливим станом.
Лікування обсудили стосовно одягу, стосовно іграшок, це за бажанням батька, це не буде погашенням аліментів. Якщо батько вважає, що мати витрачає сплачені ним кошти не на дитину, а сплачує в інший спосіб, він може звернутися до органу опіки і піклування з заявою, аби вони прослідили, яким чином відбувається витрата сплачених аліментів. Без питань органи опіки піклування звертаються до матері, проводять вихід, перевірку і з'ясовують питання, чи за належністю витрачаються дані кошти. Зрозуміло. На жаль, наш час вичерпано. Я дякую вам, пане Станіславе, що прийшли до нас в студію, більш конкретно розповіли про нововведення. Дякую вам, телеглядачі, що ці півгодини були з нами. Бережіть себе, а особливо бережіть тих, кому ви дуже потрібні. Гарного вам вечора.